Рівненському обласному краєзнавчому музеї презентували двотомник здолбунів. Дослідження, проведене Володимиром Остапуком, ґрунтується на документальній базі архівних та музейних матеріалів. Автор розповідає, найбільше часу зайняли пошуки необхідної інформації, адже знайти достовірні першоджерела нелегко. Додає, не обійшлося без допомоги старожилів Здолбунова. Перший том охоплює період від найдавніших часів, від археологічних знахідок, від походження назви, від першої писемної згадки 1497 року до початку 1920-х років, до поразки Української революції 1917-21 років. Книга побудована на документах, в тому числі з дарої, з відкритих джерел, які з публікацій, які були зроблені ще в часи Російської імперії. Невід'ємною роботою під час досліджень є спілкування з очевидцями та їх нащадками. Володимир Остапук каже, завдяки архівним матеріалам вдалося відтворити склад органів міського самоврядування. Окрім цього, автор знайшов навіть тогочасні цінники. Друга книга присвячена повністю, охоплює період з 20 по 39 роки, тобто період Другої Речі Посполитої Здолбунові. Ну і очевидно, мова тут йде про здолбунів у польський період. Якщо говорити про польський період, то абсолютно всі документи чи преса тогочасна, ну, за деякими винятками були українські видання, але, як правило, це все було польською мовою і, відповідно, не треба було його не просто набрати, а перекласти. Заступниця директора Рівненського обласного краєзнавчого музею Тетяна Самсонюк розповідає, роботу, яку виконав автор, колосальна, адже опрацювання архівних даних – непросте завдання. До того ж, окрім відшукування матеріалів, їх необхідно хронологічно впорядкувати. Робота зі фондами, з архівними документами, яку провадив автор цих двох книг, є колосальною. Насправді, щоденна праця із архівними документами, із фотоматеріалами є дуже складною, оскільки другий том уже присвячений Другій Речі Посполитої, фактично всі документи, більшість документів є рукописними, всі вони є польською мовою, і через це вимагає від дослідника не просто зібрати матеріал, його перекласти, його систематизувати, його подати таким чином, щоб привернути увагу читача. Тетяна Самсонюк додає, важливо відтворювати історичні факти, аби наші нащадки знали достовірну інформацію про минувшину, адже у наш час є білі плями, які потрібно заповнювати. Автор на сьогодні не просто збирав матеріал, він на сьогодні має контакти з багатьма нащадками тих родин, які проживали в Здолбунові, дає ще одне підтвердження тому, що його робота є колосальною і вона є важливою, оскільки багато родин, не тільки які на сьогодні проживають в Здолбунові, а тільки проживають в багатьох країнах світу, вони отримали інформацію про своїх предків, про те, в яких умовах вони жили, як вони жили в Здолбунові, що відбувалося в ті чи інші історичні періоди. Дар'я Солодовник, Ярослав Малко, випуск новин.